Я видатний художник. Я це знаю. Такі яскраві кольори, що очам боляче. На жаль, продати нічого не вдалося. Треба змінити оточення. До жодного пейзажу достойного пензля художника. Але чого так поспішати? Бо мене все дістало. Ми не зможемо поїхати з тобою, Поль. Мій любий Гоген, ти дикун, як і всі ми. Але ти не побоявся прийняти свою сутність. Я малюю цілими днями. Ніколи не відчував такого натхнення. Як тебе звати? Поль Гоген. Тобі потрібна дружина? З нею я знову почуваюся живим. Я хочу їсти, Коке. Мені потрібна допомога. Я маю нагодувати дружину. Скажи мені, ти хороша людина? Я дитина. Я дитина. Я стільки страждав, слідуючи шляхом, який сам обрав. Але настане день, коли мої діти з гордістю казатимуть, хто їхній батько. Я видатний художник. І я це знаю. Дикун. Скоро у кіно.